Скасування сертифікатів якості мало на меті спрощення роботи підприємців. Однак такі новації не нівелюють контроль за якістю товарів. Покупець на сьогодні має право вимагати декларацію виробника, декларацію про відповідність та посвідчення якості продукції. Нове законодавство передбачає міжнародні підходи до перевірки якості, зокрема впровадження системи HACCP. Якщо, наприклад, не буде внедрение этой системы, а это касается всех субъектов хозяйствования, которые производят продукты питания, в том числе алкогольную продукцию, у них обязательно эта международная система должна быть внедрена. Если эта система не будет внедрена, то предусмотрены очень высокие штрафные санкции согласно данного закона. Например, для юридических лиц это будет штраф от 41 тысячи и свыше 103 тысяч. Для физических лиц предпринимателей, ФОП, то будет предусмотрен штраф от 4 тысяч и почти до 7 тысяч. Більше розказати про цю систему та допомогти з її впровадженням можуть у Держпродслужбі України, яка розпочне роботу 7 лютого. Нове законодавство декларує ще один принцип – крок вперед, крок назад. Це означає контроль за тим, звідки надійшла продукція і кому її реалізовано. Контролирующий орган может прийти в любую торговую точку продуктов питания, в том числе алкогольной продукции, по которой мы сегодня работаем, и могут потребовать у руководителя данного субъекта документ, подтверждающий, откуда пришла эта продукция. И, например, если даже продана эта продукция и ее уже нет в торговле, то нужно эти документы, откуда она поступила, кто является изготовителем, поставщиком, хранить в течение полугода. Незмінною є буква закону щодо заборони продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім. У кожному районі нашого міста діють робочі групи, мета яких – попередити продаж підакцизних товарів дітям і підліткам. Відповідальність за такий злочин несе як реалізатор, так і сам підприємець. На особу, яка продала, відповідно до статті 156 частина 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладається штраф у розмірі від 510 до 1700 гривень. Це на особу, а на суб'єкта господарювання у розмірі 6800 і відповідно до закону того, що я назвала, суб'єкта позбавляють ліцензії на продаж цієї групи товарів. Самі ж споживачі теж мусять бути пильними і повідомляти про факти продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім. Зробити це можна, подзвонивши на гарячі лінії, які працюють в усіх районах. При купівлі підакцизних товарів фахівці радять звертати увагу на правильність маркування. Один з індикаторів того, що товар якісний, такий. При відкритті пляшки акцизна марка розривається так, що її неможливо цілісно приклеїти знову.